Історичний центр Одеси, який є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, розширять до меж комплексної охоронної зони, яка проходить по вулицях Старопортофранківській, Пантелеймонівській, Леонтовича та Лідерсівському бульвару. Вітаю, мене звати Тетяна Бажинар і це проект «Новини Лайв». Що це означає для Одеси та як це позначиться на збереженні об'єктів, що є пам'ятками архітектури, в ексклюзивному інтерв'ю розказав директор міського департаменту культури Іван Ліптуга. В номінаційному досьє, яке подавалося минулого року і пройшло 25 січня, зона основного об'єкту ЮНЕСКО і буферної зони, вона була менша. Розширення зараз рекомендовано відповідно до рішення ІКОМОС 18-ї позачергової сесії, і ці рекомендації враховують територію комплексної охоронної зони і історичних ареалів міста. Це дає нам, по-перше, розширення до історичної забудови, яка склалася наприкінці 19 століття в Одесі. Вона є, по суті, тою історичною цінною частиною нашого міста, яка проходить до вулиці Пантелеймонівській, Старопортофранківській, яка має яскраву архітектурну забудову саме золотого віку нашого міста. І крім того, відповідність зони ЮНЕСКО комплексній охоронній зоні, воно вже прописано в архітектурному опорному плані, в генеральному плані міста 2015 року, тому нормативна база легше буде підлаштована під ці кордони. Треба розуміти взагалі комплексну важливість включення об'єктів в списки ЮНЕСКО. Сьогодні Одеса має, перш за все, захист об'єкту ЮНЕСКО, яким є вся центральна частина міста, і увагу всієї світової спільноти до того, що відбувається з об'єктом, тому що Одеса як історичний центр включена в список під загрозою. І будь-які дії, які агресор вживає щодо об'єкту ЮНЕСКО, вони миттєво мають реакцію самого ЮНЕСКО і всієї світової спільноти. Крім того, інструменти, які сьогодні нам дає ЮНЕСКО з точки зору захисту, політичного захисту, дипломатичного захисту, це те, що їх реакція і фіксація всіх пошкоджень пам'яток в зоні ЮНЕСКО, вони можуть бути використані в міжнародних інстанціях щодо кримінальних подальших проваджень тих, хто робить ці пошкодження і руйнування на об'єкті ЮНЕСКО. А те, що стосується взагалі інструментаріїв охорони культурної спадщини всесвітнього значення, то ЮНЕСКО нам дає можливість інакше підійти до стратегічного планування і забудови міста, і захисту, так скажемо, умовно, від самих себе, для того, щоб та частина міста, яка є ціннісною для нас самих, не забудовувалася хаотично, було менше дисгармонійних нових будівель і взагалі, щоб міське середовище, фасади міст, вуличне оформлення, меблів, покриття, реклами, торгівлі і так далі, все це було відповідно до правил збереження культурної спадщини. ЮНЕСКО не є фінансовою інституцією, яка повністю може відновити, особливо коли ми говоримо про такий великий масштаб, як відбувається зараз в Україні під час воєнних дій. Тому ЮНЕСКО може надавати експертну допомогу в тому, щоб правильно зафіксувати і зробити акти пошкоджень, і ЮНЕСКО може залучати міжнародні фонди і фінансові інституції для відновлення. Сьогодні вже було дві місії ЮНЕСКО, які зафіксували 50
три об'єкти, які були пошкоджені внаслідок атак 20-23 липня. І вже були представники іноземних делегацій з Італії, наприклад, які готові вкладатися в відновлення певних об'єктів. Це стосується і собору на Соборній площаді, і декількох будівель в центральній частині міста. Але це довготривалий процес. Звичайно, що він потребує узгоджень із не тільки з органами влади, а і з власниками цих будівель. На нашій мапі, яку я представляв саме на засіданні комітету ЮНЕСКО, 87 об'єктів в центральній частині міста, які постраждали внаслідок атак трьох 20-23 липня і 14 серпня. 87 об'єктів. 14 з них постраждали доволі сильно, а інші постраждали менше, але це вікна, двері, і так як в пам'ятках, в історичних будівлях це аутентичні дерев'яні рами, двері, вони потребують заміни на такі саме, або реставрація, або заміни на аналогічні. Ми не можемо просто в історичних будівлях вставляти вікна металопластикові, тому що це вже порушує універсальну цінність об'єктів. ЮНЕСКО – це світова інституція, яка може впливати політично. Це складне питання, тому що Російська Федерація на сьогоднішній день входить в органи управління ЮНЕСКО, на відміну від України, яка є спостерігачем. Але так чи інакше, є конвенція ЮНЕСКО 72-го року, 54-го року конвенція, які чітко передбачають відповідальність країн, як, наприклад, конвенція 72-го року дослівно говорить про те, що кожна держава, сторона конвенції, зобов'язується не вдаватися до будь-яких навмисних дій, що могли б завдати прямо чи посередньо шкоди культурній і природній спадщині, яка розміщена на території інших держав цієї конвенції. І всі підписанти цих документів і учасники ЮНЕСКО, вони мають відповідати перед всіма учасниками, так на засіданні 45-му засіданні комітету. Зараз Україна підняла ці питання перед всіма учасниками щодо саме ракетних і дронових обстрілів, і Росія мала відповідати, що вона відбувається. Звичайно, що складно пов'язувати напряму і ті, хто націлює ракети на наші міста і Одесу, не дивиться на карту ЮНЕСКО перед тим, як зробити постріл, але це все інструменти для подальших репарацій і відповідальності країни-агресора за все, що вона робить. Зараз ми в нашій роботі департаменту і спільно з різними громадськими об'єднаннями працюємо над розробкою концептуальних документів, тому що крім збереження сьогодні в такому першочерговому форматі від обстрілів, нам потрібно розробити науково-проектну документацію щодо управління об'єктом ЮНЕСКО. І в рамках засідання в Ер-Ріаді також проходив форум сайт-менеджерів, так званий. Сайт-менеджери – це менеджери об'єктів ЮНЕСКО. І всі об'єкти ЮНЕСКО у світі, вони мають певні відмінності. Тобто, якщо об'єкт – це окрема пам'ятка або будівля, церква, це один підхід. Якщо це міський ландшафт, урбан ландшафт, то звичайно, що підходи більш комплексні. І в нашому випадку Одеса – це історична частина міста, там близько 600 гектар, яким треба управляти, потребує напрацювань документів, за якими в подальшому буде відбуватися все
управління всією територією. І це буде мати вплив і на бізнес, і на мешканців, і на міські структури, тому що обмеження щодо нових будівель або реставрації, або запуску нових бізнесів і взагалі підходи до стану будівель, архітектури і вуличного простору, вони будуть змінені. Тому я думаю, що для Одеси включення в ЮНЕСКО – це великий шанс зміни якісної стану нашого міста, особливо його історичної частини. Крім того, треба сказати, що ЮНЕСКО нас включила в список не тільки за критеріями матеріальної спадщини, а також нематеріальної. І в номінаційному досьє вказано, що Одеса як місто мультикультурне, багатонаціональне, має свою нематеріальну цю мультикультурну спадщину, яку ми маємо зберігати. І для сьогоднішнього часу це дуже актуальне питання для нас, тому що Одеса, яка народжувалась як місто, в яке приїжджало багато різних людей з різних країн Європи, в першу чергу, і інших частин світу, ми маємо це зберегти. Ми маємо показати, що ми не суто імперське місто, як багато років це все транслювалося, а ми мультикультурне місце, і це має свої артефакти, прояви в різних аспектах культури. І в літературі, і в музиці, і в мистецтві, і в архітектурі, і в живописі, і в скульптурі. Але треба більше показати артефактів і доказів того, в чому саме проявлялася ця мультикультурність. Тому ЮНЕСКО для нас це інструмент розвитку, а не тільки збереження. Колись, я працював в туризмі, був focal point іншої такої спеціалізованої агентства ООН, UNVTO, Всесвітня туристична організація. Її генеральний секретар мені казав, що участь в таких міжнародних організаціях – це як танець танго. Він завжди виконується вдвох. І коли ми говоримо, що нам дасть ЮНЕСКО, треба розуміти, що ми хочемо від ЮНЕСКО. Тобто ми маємо чітко для себе розуміти, де і як ми можемо використовувати інструменти ЮНЕСКО. ЮНЕСКО нам не може відмовити. Це як будь-яка міжнародна інституція, в якій є свої правила і багато різних міжнародних документів. Ми, розуміючи, що собою представляють конвенції, що собою представляють різні фонди, які входять в ЮНЕСКО, які є інструменти і можливості у ЮНЕСКО, маємо з цим системно працювати. І якщо ми не будемо, поверхньо до цього підходити, а будемо розуміти, що це план на 20-30, а може і більше років по відновленню і збереженню нашої культурної спадщини і взагалі релевантної заміни ідеологічної для Одеси щодо нашого розвитку, зміна міфу Одеси через інструментарій ЮНЕСКО, то, звичайно, багато чого, що ЮНЕСКО нам допоможе змінити якісно для нашого життя, і це відчує, думаю, кожен мешканець на своєму власному прикладі, тому що вартість всього, що знаходиться в об'єкті ЮНЕСКО, вона значно збільшена, якщо це правильно комунікувати. Це був проект Новини Лайф. Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.